Сьогодні, на сьогоднішнє засідання, ми запрошували усіх глав фракцій депутатських Одеської міської ради. Після початку повномасштабного вторгнення, починаючи з червня 2022 року, відбулося 21 засідання комісії. Для здійснення роботи по виконанні вимог очищення громадського простору від проросійських, прорадянських наративів був впроваджений принцип комплексного підходу аналізу назв об'єктів топоніміки міста Одеса. Так, перш за все, була створена інтерактивна карта міста. На карті було визначено умовно-тематичні мікрорайони, наприклад, мікрорайон військових, географічних назв, індустріальний, композиторів, музикантів, артистів, архітекторів, гастрономічні та інші. За ініціативою історико-економічної комісії була створена робоча група з числа експертів. Були напрацьовані наступні критерії, які допомагають визначити назви об'єктів топоніміки міста Одеси на честь персоналій, які потребують перейменування. Де увесь перелік наших принципів і критеріїв? Не буду називати, так? Чи нагадати? Не буду. Добре. Проведено аналіз найменувань понад 2300 об'єктів топоніміки на предмет виявлення необхідності перейменування. Було прийнято рішення щодо перейменування 220 об'єктів топоніміки міста Одеси, а саме назви російських, білоруських міст та інших географічних, історичних та культурних об'єктів Російської Федерації, що не пов'язані безпосередньо із українською історією, 47 таких. Назви на честь радянських свят – 15. Російські, громадські, військові, культурні діячі, науковці та інші особи, які не мають жодного відношення до Одеси – 130 та інші. Рішенням Одеської міської ради від 29.06.2022 року назви 22 топонімічних об'єктів були унормовані з метою забезпечення належного вживання державної мови на підставі висновки експертного дослідження Національного університету імені Мечникова. Ви можете бачити ці назви. Наступне. Були визначені наступні пріоритети у виборі найменувань. Перший пріоритет – повернення історичних назв відбувається в тому випадку, коли вони не суперечать викликам сьогодення. Виключаються імена російських царів, імперських воначальників тощо. Друге – узагальнення спільноти, напрямки діяльності, напрямки творчості, процеси, етнічне походження, людські якості найвищої цінності та інше. Третє – територіально-адміністративні, наприклад, населені пункти. Четверте – природно-ландшафтні, назви річок, гір, озер та інше. П'яте – історичні знакові події. Шосте – знакові місця, університети, лікарні, музеї, театри, культові споруди, парламент та інше. Сьоме – пам'ятки та туристичні об'єкти країни і міста. Восьме – імена людей, назви конкретних установ, підприємств, підрозділів та інше. Були визначені загальні правила надання нових назв. Перше – це уникнення дублювання. Один топонім, одне ім'я, але допускається дублювання з уточненням, наприклад, прикордонників, героїв прикордонників. Це правило дозволяє уникати повторів у назвах, як це робилося раніше. Наприклад, 8 березня – перша лінія вулиці, 8 березня – другий провулок тощо. Друге – уникнення схожих за назвою чи звучачих назв та використання в назвах спеціальних символів – дефіс, апостроф, тире та інше. Третє – уникнення складновимовних назв. Четверте – одна назва для всієї вулиці. Вивін, розрив площею, сквером, фонтаном не є підставою для різних назв. П'яте – неможливість надати вулиці назву корпорації чи компанії. Шосте – виключено імена живих людей. Сьоме – імена померлих людей надавати об'єктам лише після встановлених громадою строків давності, так званих 10 років. Восьме – компонування мікрорайонів до вибір назв пов'язане з однією темою. Птахи, квіти, планети, сфери діяльності, музика, література, гастрономія, виробництво та інше. І дев'яте – невеликим об'єктам короткі та прості назви. Було зібрано більше 500 пропозицій для нових назв та топонімів, які на протязі багатьох років надавалися на комісію. За рекомендацією з цими назвами і робоча група і працює, і по той чи іншій вулиці, яка потребує перейменування, надаються назви.
по-перше, з того переліку. За рекомендацією історико-економічної комісії і при підтримці мешканців міста Одеса, рішенням Одеської міської ради від 3.05.23 року проспект Олександрівський був перейменованим на проспект Українських Героїв. Також важливішим питанням було перейменування районів міста Одеси. Малиновський район на Хаджибеївський на честь історичної назви міста, а також Суворовський район на Пересипський. Найзначніший історичний мікрорайон Пересип, який займає центральну частину району. Також із значущих подій було перейменування, найменування алей Парку Перемоги на честь військових і спеціальних підрозділів. Для присвоєння об'єктам топоніміки міста Одеси назв на честь загиблих героїв-захисників України було затверджено звіт правил та принципів. Колеги, якщо є необхідність, можемо ще раз їх зачитати. Є необхідність? Ми з вами знаємо, це величезна робота. Дякую всім, хто приймав участь активно в розробці цих принципів. На сьогоднішній день комісію розглянуто 39 питань, що стосуються об'єктів меморіальної пропаганди та пам'яток, які перебувають на обліку і можуть підпадати під дію законів України. Процедура перейменування об'єктів топоніміки міста Одеса. Комісія приймає рішення про те, що об'єкт топоніміки підлягає перейменуванню. Наступна робоча група підбирає назви та пропонує їх на розгляд історико-економічної комісії. Третє. Історико-економічна комісія затверджує нові назви або направляє на доопрацювання робочої групи. Четверте. Затверджені комісії назви виносяться на електронне громадське обговорення на веб-порталі Одеської міської ради «Соціально активний громадянин» citizen.omr.gov.ua у спеціальному електронному сервісі «Громадського обговорення» у терміни, обумовлені законом України про деколонізацію топонімії. П'яте. Нові назви, підтримані територіальною громадою міста Одеса, виносяться на затвердження виконавчого комітету Одеської міської ради та сесії Одеської міської ради. Не підтримані мешканці назви відправляються на комісію та на доопрацювання. За результатом засідань історико-економічної комісії проводяться брифінги та прес-конференції для ЗМІ та інформування громадськості. Тут ви можете бачити світлини з цих подій. Терміни, обумовлені законом України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топоніми. У шестимісячний строк, тобто до 27 січня 2024 року, Одеській міській раді необхідно здійснити демонтаж або перенесення пам'ятників та пам'ятних знаків та перейменування вулиць на честь осіб, ознаки яких окреслені в законі. У разі, якщо протягом зазначеного терміну Одеської міської ради не будуть прийняті відповідні рішення, то такі перейменування і демонтаж перенесення здійснюються за розпорядженням міського голови у тримісячний строк, тобто з 27 січня по 27 квітня 2024 року. У свою чергу, якщо протягом вищезазначених строків не будуть прийняті відповідні рішення, вказані питання мають бути вирішені головою обласної державної адміністрації у тримісячний строк, який обчислюється з моменту закінчення строку, визначеного абзацом 2 пункт 6 статті 8 закону. Це такий таймлайн ми зробили для розуміння, у тому числі і громадськості, і депутатів Одеської міської ради. 25 лютого 2024 року відбудеться сесія Одеської міської ради, якій буде запропоновано затвердити проєкт рішення Одеської міської ради про перейменування об'єктів топоніміки на території міста Одеса. На сьогоднішній день проєкт рішення буде містити пропозиції з перейменуванням 131 об'єкта топоніміки міста Одеса. Таким чином буде завершено майже роботу Одеської міської ради по виконанню закону України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізації топоніміки. Ми не виключаємо, що будуть з'являтися ще в ході роботи додаткові об'єкти, але це вже такий не глобальний, а такий більш вже буде, скажімо так, індивідуальні об'єкти, які ми ще не знайшли, скажімо так. Я хочу подякувати всім. Величезна робота, коли це підбили, то дуже багато чого зроблено, і навіть нагадати про це все дуже приємно і подякувати вам.